Наша фракція дійшла думки, що приймати його потрібно, бо мета цього закону, вона абсолютно справедлива. Ми маємо дати можливість передати награбовані Януковичем кошти на потреби української держави. Але це ж закон, і він буде розповсюджуватися на всі суспільні відносини. Тому наша фракція дійшла кваліфікованого висновку після дискусії внутрішньої про те, що в першому читанні його підтримати можна, але оскільки він є недосконалим, доопрацювати до другого читання. Тому вимоги голосувати в цілому не було. Знову ж таки, криза довіри в парламенті призвела до дуже складної дискусії в самому парламенті. Криза довіри призвела до того, що парламентарі не повірили, що першого читання буде достатньо для того, щоб далі доопрацьовувати до другого, і частина парламентарів захотіла ті свої запобіжники, які вони бачили, імплементувати до тіла законопроекту ще на стадії до першого читання, що й було зроблено. Самопоміч, наприклад. І це призвело, да, і тільки це призвело до того, що здалося знайти відповідну кількість голосів. Але, знову ж таки, що мене в цій ситуації радує? Що це стало не предметом якихось політичних домовленостей або вказівок зовні. Це стало предметом внутрішньопарламентської дискусії, де в рамках робочої групи в кабінеті голови парламенту дійшли консенсусу в тому, що дійсно ті зауваження, які є, можливо, варто ще на стадії до першого читання імплементувати, і це призведе до позитивного результативного голосування, що ми і побачили.